Я Цибуляк Олександра Васильівна. Мені 66 років. Я пенсіонерка. Я проживала в Ізюмі Харківської області. Ну, можна сказати, все своє життя. До останнього часу ми не вірили, що буде війна. Вранці 24-го мені позвонила моя доця, спитала, чи я чула по телевізору, сказала, збирайся, стріляють. Я живу прямо під горою Крем'янець, там, де міліція, воєнкомат, центр міста. І ми пішли до родичів на другу вулицю. Ну, теж район цей же, тільки свій у їх будинок. Я в квартирі, а у їх свій будинок. Ми в той день ще могли щось купити в аптеці, хоч були черги великі. І дещо, що оставалось з продуктів. І там ми були до 9-го. 9-го десь о 10-й годині нас стали бомбити. Снаряд попав, біля хати такий дров'яник, і туди попав снаряд. І от стало все рушитися. Спочатку полетіли всі вікна, повилітали. Було дуже холодно. Потім полилась вода, попало у опалення. І потім уже цю ніч я не знаю, що це було. Казалось, що б'є, от тільки в одно місце все сипалось. Все. Ну, видно було зірки і Дінець, річка. Ну так, річка. Все, ми пересиділи ту ніч, я не знаю, як ми вижили. І вранці перейшли теж на цій же вулиці, тільки так будинків за 5. Ой, я навіть не пам'ятаю, доця, коли ми перший раз вийшли за водою. Ми топили сніг, води не було. Не було води, не було світла, не було газу, не було хліба, не було нічого, зовсім нічого. Зате був сніг, ми його топили. Топили, чай не смачний. Потім спускались до річки, по таку воду, щоб посуд там помити. Згори спускались вниз до Дінця, набирали воду, піднімались з баклажками, двічі на день ходили. Красний Хрест стоїть, він теж не задовго, може з неділю як появився. Там записуються і вони вивозять тільки на Росію, хто бажає. Ну, у кого є куди, от у мене подружка сьогодні написала, що вона їде у Санкт-Петербург, бо в неї там син, а донька поїхала на захід, вона вже не могла виїхати. Виїхати практично не можна, тільки через 15 кілометрів лісом, хоч там теж стоять блокпости російські, були на огороді, постукали, прийшов молодий хлопець, сказав, я повинен вас забрати. Вийшли, стали йти, і я бачу, що бабуся не дойде. Трішки пройшлись, і що робити? Стояли росіяни, машина. Він каже, будемо пробувати. Підійшов до їх. Підійшов, каже, хлопці, нам треба бабусю доправити до моста. А куди бабусі треба? Сказав, що нам треба на нефтяник. Він каже, цей Максим був з велосипедом. Оставляй велосипед, сідай в машину. Приїдеш, потім вернешся і забереш велосипед. Ми сіли в машину. До росіян. До росіян. Вони нас привезли. Вони нас не чіпали. Я не буду казати, що там ми ж ходили по воду, ми прив'язували білі на рукаві якісь там хустинки і ходили, нас не чіпали. І вони нас привезли. Вони привезли нас,
А машина не прийшла, тому що їх не пустили, десь вони стояли перед Ізюмом. Ми ще дві ночі переночували тут у цих людей. І потім уже через ліс виїхали. Люди йшли, партія йшла людей пішки 15 кілометрів лісом. Ну а ми ж машиною, нас з бабусею вивезли в друге село. Ну і от там переночували, потім в друге село, ну і так поїхали. Потім приїхали в Дніпро, нас там прийняли, ну, якась православна, по-моєму, церква. Ну, волонтери. Ну, добрі, добрі люди, добре, це, прийом такий, все було добре. Ну, зайшли на другий, ні, через день, мабуть, ми зайшли, не виходили, два дні ми не виходили, а потім вийшли, а тебе, ну, так, поруч. Ми зайшли, як дикарі, ми не могли прийти в себе. Ми зайшли, все є. От хліб там, я не знаю, видів, мабуть, 12, а то і більше, випічка, все є. Ну, це так страшно. Мені так шкода друзів, що в мене там подруги остались. От я хочу додому. Тут хорошо, добре все. Ну так хочеться додому, що не можна передати.